Так, давай на рахунок три. Один, два, три! А ну стій! Тримай її! Мадам, чекайте. Ти що, мужик? Агенти справедливості. Куди? На сьогодні всі відвідування скасовані. Так у мене домовлено з начальством. Кажу ж, усе скасовано. У нас ЧП. Ув'язнений помер. До завершення слідства нікого на територію колонії не пускаємо. Пестряков повісився одразу після того, як погодився говорити. Як? Я в шоці. Отже, замовник, схоже, дізнався, що Пестряков хотів щось розповісти і заткнув йому рота. Схоже на те. Це означає, що замовник... Дуже впливова людина, яка має зв'язки в різних сферах. І в правоохоронній системі, зокрема. Угу. Замовнику, безперечно, її ще втрачати, інакше б він не вдавався до таких крайніх заходів. І ще? Він, напевно, має стосунок до людей, яким заважав прапор Фантомас. Бо інакше звідки б він дізнався, що я отримав інформацію про Пестрякова і що він мене цікавить особисто. Отже, це ланки одного ланцюжка. Так, чекай, але ж з убивством Пестрякова ми втратили шанс розкрити особу замовника. Не зовсім втратили. Кілька місяців тому Каріна знайшла сховок. І в ньому був щоденник з записами батька Дениса. От чому ви шепотілися у мене за спиною? Я теж нічого не знав. Вона принесла його до мене, але я там нічого не зрозумів. Усі записи велися стенографією. Я віддав цей щоденник своїй старій викладачці. Але і після того я нічого не зрозумів. Там якісь скорочення і цифри. А ось Денис зрозумів, що в житті Геннадія Стельмаха була людина, яка йому загрожувала. Так. Думаю, у батька було багато недоброзичливців. Але у своїх нотатках він весь час згадує про якогось АП, який поводить себе підозріло, якому батько не довіряє. Думаєш, саме він замовник? Не виключаю. День добрий. Вибачте, мені потрібна ваша допомога. Ну, гаразд, ви тут працюєте, мені вже час йти. Скоро Каріна зі школи повернеться. Буду тримати вас у курсі. Добре, проходьте. Дякую. То що у вас сталося? Мій хлопчик. Моя дитина зникла. А скільки йому років? Місяць і 6 днів. А з ким була дитина? З вами? Ні, з чоловіком. А де чоловік? Теж зник. Ну, я прийшла, а їх нема. Так, заспокойтесь. Як вас звати? Юля. Юля, так можливо, ваш чоловік взяв дитину і поїхав, не знаю, куди там, до родичів, наприклад? Ні, мій чоловік Ерік, данець. В нього взагалі тут нікого немає, він навіть мови не розуміє. Ще далі то гірше. Ви до поліції зверталися? Ні. Я одразу прийшла до вас. У поліції все перекрутять. Я добре знаю нашу поліцію. Вони все повісять на Еріка. Юлю, розкажіть усе спочатку. Коли ви востаннє бачили чоловіка і сина? Вранці. Ерік пішов гуляти з Деном до парку біля готелю. А я мала дооформити документи. Ми Дена
тиждень тому усиновили. А коли я повернулася, ні в готелі, ні в парку їх вже не було. Ну, вони просто зникли. Ну, послухайте, Ерік в Україні зовсім безпорадний. Його могли обманути, кудись, якось, ну, не знаю. А Ден? Він зовсім крихітний. Я благаю вас. Ну, допоможіть мені. Добре. Спробуємо з'ясувати, куди поділися ваш чоловік і син. Дякую. Ерік виходить з готелю о 10 ранку. Хвилина в хвилину він в мене дуже пунктуальний. 30 хвилин заколисує Дена, а потім сідає на лавочку працювати. Він займається цінними документами, тому може працювати віддалено. А рівно о 12-й Ден з Еріком повертаються до готелю. Але сьогодні він так і не повернувся. А маршрут прогулянки незмінний? Незмінний. Він в мене дуже специфічний. У всьому дотримується ритуалу. Ось саме на цьому місці він сідає і працює. Схоже на кров. Кров? О, Господи. Юлю, може це і не кров. Ще не ясно, напевно. Я відчуваю, що Дан і Ерік у біді. Але де мені їх шукати? Юлю, давайте ми з вами підемо у готель, ви мені все розкажете про Еріка. А Вадим тут все огляне, так? Добре? Ходімо. Ми з Еріком познайомилися 5 років тому. Одружилися. Дякую. Ерік безплідний. Ми дуже хотіли дитинку, а в Данії усиновити проблематично. Як я не знала. А як ви знайшли Дена? 5 років тому ми подали заявку на всиновлення. А місяць тому нам повідомили, що є новонароджений хлопчик. Батько невідомий, мама молода дівчинка. Відмовилася від дитини, бо не може сама її утримувати. А тиждень тому ми забрали нашого хлопчика. Ерік такий був щасливий. Де документи Еріка? Паспорт і гроші залишилися тут, а документи на всиновлення у мене. Ну, тут. Якщо ви натякаєте, що Ерік забрав дитину і залишив мене, то це неможливо. Я повністю довіряю своєму чоловікові. Та й куди він без паспорту? Ви сказали, що у Еріка немає знайомих в Україні, так? А хто ж їм тоді міг телефонувати? Ніхто. Ну, я телефонувала з данського номера. А ім'я Віолетта вам про щось говорить? Ні. Хто це? Очевидь, його знайома. Ось український номер, підписаний її ім'ям. 5 пропущених, 2 він відповідав. Це якась помилка. Ну, у Еріка немає знайомих в Україні. Якби були, я б знала. Напевно, це хтось помилився. Помилився? А давайте перевіримо. Давайте. Добрий день. Це приватний детектив Вадим Зорін. Скажіть, будь ласка,
чи телефонували ви Еріку Хансену? Телефонувала, а що сталося? А звідки ви його знаєте? Він мій колишній чоловік. Ви скажете нарешті, що сталося? Розумієте, тут така делікатна справа. Давайте я з вами зустрінусь і все поясню. Угу. Юлю, ви знали, що Ерік до вас був уже одружений? Чи що його колишня дружина теж українка? Я нічого не знаю. Цікаво, що він ще від мене приховує. Я телефонувала Еріку, тому що хотіла випити гроші на нову школу для нашої доньки. А той жмот сказав, що нічого не дасть. І що в нього нова, повноцінна сім'я. А ми, типу, можемо йти лісом. Ага. Ну, тоді все ясно. Що вам ясно? Ви сердитеся на Еріка. І він вас покинув. А зараз готовий усе віддати новій сім'ї. І щоб повернути свого сина, він заплатить будь-які гроші. Ну, звісно, я сердилася. Чекайте, ви що, натякаєте, що я викрала дитину заради викупу? Розраховуйтесь і поїхали. Куди? По дитину. Ось бачите, в моєму домі ніякого немовля немає. Є лише 8-річна дівчинка, яка Еріку зовсім не потрібна. Так а чому ви з Еріком розлучилися? Це болюча тема. Ми одружилися 8 років тому. Спочатку все було як у казці, а потім, після народження Олі, його наче підмінили. Він став агресивний і грубий. Я забрала дитину і втекла до Києва. Мамусю, можна ще печиво? Так, за столом їж. Компотику налити? А чому Юля і Ерік встановили дитину, якщо? Це ще одна болюча тема. Я виходила заміж за Еріка вже вагітною. Я сподівалася, що це його дитина. Але Ерік здав якісь аналізи і виявилося, що він безплідний. Але по закону Оля – донька Еріка. Тоді все ясно. Питань немає. Хоча ні. А де ви були сьогодні з 10 до 12 години? Мама шукала мені нового тата. Їж мовчки, бо зараз підеш в свою кімнату. Я була на спіддейтінг breakfast party. Ну, це швидкі побачення. Так, я не втрачаю надії вийти заміж за іноземця. Доставили з парку з черепно-мозковою десь близько 12-ї години. А дитина з ним була? Ні, він був сам, лежав біля лавки без документів. А в якому стані? Середньої тяжкості, він вже опритомнів, зараз його поліція опитує. А як? Він не говорить українською. Інгліш! Ферштейн! Як же тебе звати, а? Ерік. Ерічик. Юля, where is Daniel? I lost him. It's not your fault. Хвилиночку. Ви родичі? Ерік Хансен – мій чоловік. Фух, ну слава Богу. Слухайте, він щось каже, я нічого не можу зрозуміти. Скажіть, будь ласка, що трапилось? Вчора о 10-й він пішов з сином гуляти, і, очевидно, його вдарили по голові і Дену забрали. Хвилиночку, ходімо поговоримо. Ходімо, ходімо, ходімо. Моя дитина зникла. Схоже на кров. Я телефонувала Еріку. А ім'я Віолетта вам про щось говорить? Ерік забрав дитину і залишив мене. Ерік здав якісь аналізи і виявилось, що він безплідний. Я викрала дитину заради викупу. Доставили з парку з черепно-мозковою. Ерік. Ерічик. Так, ага.
То ви кажете, що у парку були знайдені сліди крові, так? Угу. А що виходить? Іноземці всиновлюють дитину. А, так все ясно. Дитину викрали, щоб отримати викуп. Тільки от, чого викрадачі досі не вийшли на зв'язок і не висувають своїх умов, а? Можливо, вони розраховували, що потім зв'яжуться з Еріком. А той телефон загубив. Ей, ні. Ви ж самі казали, що на його телефон з українських номерів ніхто не телефонував, окрім колишньої дружини. Але в неї це, як і там, алібі. О. Тоді я не знаю. Не так вже й багато часу минуло. Так, ну що ж, тоді будемо чекати і шукати нові факти. Так, а вам, якщо стане щось відомо, кажіть. І давайте цього разу без самодіяльності, добре? До побачення. Привіт. Що, слідчий каже, що треба чекати, поки викрадачі якось проявлять себе. Я з ним погоджуюсь. Наталю, поки у нас з'явилась вимушена пауза, давай все ж таки зустрінемося з Ситником і поговоримо. Треба дізнатися, коли він почав працювати проти нас. Угу. Це я працюю проти вас? Це я за вашими спинами веду таємну гру? Та як у вас язик повертається таке ляпати? Як я повинен був розцінювати твій жучок, який ти підкинув? Після всього, що ви від мене приховали, після всього, що ви про мене ляпали там, та я б з вами на полі не пішов до вітру, лицеміри. Так все досить одне одного ображати. Коли, з якою метою ти підкинув нам жучок? Коли справу смерті пранкера розслідував, ви ж мені вирішили нічого не розповідати. Я ж типу по інший бік барикад. А типу ні. Зорін, та без мене уся ваша спецоперація з імітацією вбивства і переправки через кордон Сидорчука виявилася б великим пшиком. Бо ви ж його в Шегені відправили, а там би його дуже швидко розсекретили. Але ж він таки перебрався. Перебрався? Бо я його на дорозі підібрав. І відвіз у Ягодин. Там, де в той день не було посиленого контролю. Пробач. Почуваюся лайном. То вибач, ми так про тебе просто все так закрутилося. Та я все розумію. Просто давайте домовимось, що ви не будете приховувати від мене важливих речей. Я, до речі, в курсі, що ви допомагаєте Рум'янцеву знайти вбивцю його батьків. Якщо ви не проти, я готовий долучитися до вашої команди. Вибачте. Так, Юлю. Тільки не панікуйте. Ми зараз приїдемо. У мене немає таких грошей. Юля, пригадайте, що викрадачі сказали? Тільки що я маю завтра підготувати 100 тисяч доларів. Сказав, що подальші інструкції повідомить пізніше. Ми взяли з собою 20 тисяч євро, але частину ми вже витратили. У Еріка на рахунку є потрібна сума, але до завтра банк не встигне перерахувати. Господи, що робити? Так. Ну, таку суму грошей за вечір не складаєш, якщо ти навіть громадянин багатої Данії. А, щоб у нас через керівництво офіційно вибити, то взагалі торба. Місяць піде на всякі там узгодження, а дорогоцінний час, як то кажуть, тютю, спливає. Ось для цього Бог і дав людині креативне мислення.
Алло. Одинадцята ранку, північно 16. Кинеш варті під стінкою. Будь сама. Юля, все буде добре. Завтра ви вже обіймете свого синочка. Дякую. Я вас благаю. Де мій син? Алло? Алло? Що? Що він сказав? Сказав, що вб'є Дене, якщо я ще раз приведу хвіст. Що робити? Він більше не подзвонить? Подзвонить. Ці покидьки так просто від грошей не відмовляться. Ми всі дуже завинили перед Ситником. Не варто недооцінювати друзів. Та знаю, я знаю. До речі, Андрій сказав, що хоче долучитися до пошуку замовника вбивства твоєї родини. Ти ж не проти? Ну, допомога Ситника мені б не завадила. Бо всі записи батька можна трактувати по-різному. А єдина людина, яка могла б точно назвати ім'я замовника, мертва. Я на роздоріжжі. Ну, а як у вас з розслідуванням? Викрадач зажадав викуп, а потім все скасував. Ми десь прокололися. Він що, прийшов і помітив вас? Та ми з Вадимом нікого підозрілого не помітили. Слухай, ти, може, глянеш? Може, ти побачиш? Оце він. Червоні куртці? Так навіщо вдягати таку яскраву куртку? Щоб усі помітили? Ну, помітили червону куртку. Не його. А, так, Юлю? Він подзвонив. Сказав, що за годину зателефонує і скаже, де лишити гроші. Ви приїдете в готель? Я геть розгублена. Звичайно, за півгодини будемо. Зорін, та сама куртка. Усе сходиться. Викрадач працює в готелі. Бачив нас неодноразово, тому й викрив все наше маскування одразу. Дідько. Стій. Що таке? Що вирішив на дитині заробити, так? Да? Ну, якій дитині? Наталю, що викликай вам... поліцію. Що вам треба? Викрадена дитина, за якого вранці намагалися забрати викуп. Треба було менш помітну куртку вдягати. Та який викуп? Ви про що? Я взагалі був на зміні. На якій зміні? Ну, тут в готелі я обслуговував сніданки. Вітьок, що тут таке? Я зараз охорону викличу. Де він був об 11 ранку? Та ми обидвоє тут були, готували кофі-брейк для конференції. Відпустіть його. Де ви роздягаєтесь? В підсобці. Хтось інший міг вдягнути вашу куртку? Ну, мабуть, туди всі працівники можуть зайти. Так, Юлю. Ще раз. У гаражах на панельній біля 96-го боксу. О 22:45. Цього разу все буде добре. Вибачте, що потребувала. Thank you.
Тепер головне не спугнути. Нас ніхто не буде чекати згори. Мадам, чекайте. Ну що, мужик? Нічого собі. Адміністратор з готелю. Він з самого початку усе знав. Так, ти зараз мені все скажеш. Де дитина? Я тут ні до чого. Я не знаю, де дитина. Так, Вадиме, тримай його, зараз у відділку все розкажеш. Давай. Агенти справедливості. Моя дитина зникла. Схожа на кров. Дитину викрали, щоб отримати викуп? $100,000. У мене немає таких грошей. Де мій син? Ми десь прокололися. Оце він. Ану, стій! Це що, мужик? Адміністратор! Готель. Він з самого початку усе знав. Чесно, я не крав дитину. Я лише вирішив скористатися ситуацією і заробити грошей. Як скористатися ситуацією? Ну, коли ви біля стійки відео дивилися, я почув, що викрадачі так і не попросили викуп. Ну, я і подзвонив матері. А чому ти вирішив, що вона заплатить? Так у них вже купа грошей. На ній прекрасно декілька тисяч. І сумка брендова 1400 коштує, не менше. І номер зняли хороший. Хіба довгожданна дитина не варта 100 тисяч? Як ви дізналися, що від Дени відмовиться мама? Через юристку. Ну, яка сприяє допомозі в оформленні документів на всиновлення. А як знайшли юристку? В інтернеті. Написали про нашу проблему. Вона пообіцяла підібрати дітей. А потім сказала терміново приїхати, бо є дитинка, яку можна всиновити. Ну, не з дитячого будинку. А далі що було? Юристка познайомила нас з Надою. Вона розповіла, що народила без чоловіка, немає ніякої підтримки, що сама не може і не хоче виховувати сина. Ми домовилися про суму, а юристка пообіцяла оформити документи дуже швидко. Коли передали гроші? Тиждень тому. Надя малюка привезла до готелю, а Ерік одразу віддав гроші. І документи швидко оформила юристка. Лишився лише один документ, який треба було дочекатися, і ми могли повертатися до Дані. Так, сина Хансенів народила Надія Ігнатова. Вона сама звернулася до мене на 7-му місяці вагітності. Сказала, що готова віддати немовля за винагороду. А як вона вас знайшла? А як зараз знаходять? Вона побачила в інтернеті мій сайт. Зрозуміла, що я допомагаю іноземцям з усиновленням дитини. І вирішила, що для її дитини буде краще, якщо її усиновить іноземна пара. Ви ж розумієте, що це незаконно. Як ви на це погодилися? А ви ж розумієте, що у кожному законі можна знайти прогалину? Я не розумію, в чому власне проблема. Існував ризик, що дитина Надії буде з генетичною вадою. Мати прагла влаштувати дитині щасливе життя. Це відбулося за взаємною згодою. Чи ви вважаєте, що краще було б, якби Надія віддала дитину до дитбудинку?
Хто від цього став би щасливіший, а? Я зрозуміла вашу логіку. А я можу отримати контакти Надії? Так, ось копія паспорту та фактичне проживання. Вона 4 місяці тому зняла іншу квартиру. А чому? Та ходила тут до неї одна. Мамка. Спокою не давала. Що за мамка? Надька працює медсестрою в онкологічній клініці. У неї був пацієнт такий молоденький, помер. А та божевільна мамка почала переслідувати Надьку, погрожувала, що вб'є її. От Надька й переїхала куди подалі. А ви бачили ту жінку? Один раз. Здалеку. Ну так, трохи за 40, але виглядає погано. Бліда така, вимучена. А що ви знаєте про батька Надіної дитини? Нічого. Я свічку не тримала. Ну, в це я повірю, але не в те, що ви не знаєте Надіної нової адреси. Я вам так скажу, якщо ця божевільна добереться до вашої подруги раніше за мене, це буде на вашій совісті. Хочете підставити подругу? Я їй телефонувала, вона поза зони. Ось, з цими квартирантами самі проблеми. Що це так смердить? О, Господи, що це? Цей запах ні з чим не сплутаєш. Це вбивство. Смерть настала 5 днів тому. Причина смерті очевидна. Їй перерізали горло. Щось іще? Жінку катували струмом. Перед смертю вона отримала кілька потужних ударів електрошокером. Якщо те, що розказала подруга, правда, з Надії таки дісталася божевільна мамка. За останній період в нашому відділенні серед пацієнтів, до того, як Ігнатова пішла в декрет, було 4 смерті. 2 жінки і 2 чоловіка. Мене цікавлять чоловіки. Так, зрозумів. Костянтин Некрасов, 45 років, і Павло Овсієнко, 18 років. А ви знайомі з їхніми матерями? Так. Мати Костянтина, смерть сина, сприйняла спокійно, слава Богу, мужньо. Але мама Овсієнка дуже важко переживала смерть сина. Вона навіть нас звинувачувала в тому, що неправильно лікуємо. Як же її звали? Антоніна, точно. А ця Антоніна мала причини звинувачувати медперсонал? Ні. Ми зробили все можливе. Ми навіть гроші збирали Павлу на лікування. І друзі, і однокурсники, і благодійні організації. Ну, але так буває, на жаль, йому нічого не допомогло. Привіт. Привіт. Втомилася? Трохи. Була в лікарні і у Антоніни. Її не бачили з дитиною. Сусіди взагалі кажуть, що вона, може, не живе у тій квартирі. Угу. А який сенс Антоніни красти дитину? Ну, були у неї, можливо, претензії до Надії. До чого тут взагалі син Хансенів? Антоніну охарактеризували як божевільну мамку. А, тримай. Дякую. Ну, і що? А вона втратила сина і з якоїсь причини звинувачувала Надю. Якщо вона наважилася на таке жорстоке вбивство, хто знає, що ще їй могло вскочити в голову? Угу. Ну, що ж. З іншого боку, це пояснює. Чому Антоніна не з'являється вдома? Сусіди питали, звідки ця дитина. Я теж так подумала. А сусіди сказали, що у неї є будиночок у Немирівцях. Немирівці? Угу. Немирівці, так, Немирівці.
Тоні тут будинок, ще від діда їй лишився. Але вона його продала. Давно продала? Давно. А можливо, у неї тут родичі є? Ні, нема нікого. Вибачте, ми не просто так цікавимось. Нам дуже-дуже треба знайти Антоніну. Ми сусіди з Київської квартири. А річ у тому, що їй прийшов дуже великий переказ грошей. Її однокласниця, коли дізналася про хворобу Павла, переказала велику суму за кордону. Її треба забрати з банку. Син-то в неї помер. Я навіть не знаю. Я знаю, що помер, але гроші зайвими не будуть. Та, теж правда. Є тут один закинутий будинок, і Тоня там тепер живе. От зараз так прямо вийдете, а потім праворуч, ну ви побачите. Добре, дякуємо. Я не знаю ніякої надії, відчіпіться від мене. Де дитина? Тут немає ніякої дитини. Подивіться на умови, в яких я живу. Тоді ми оглянемо будинок. Ви не маєте права. Вам же немає чого приховувати. Ви не маєте права. Навіщо ви вкрали чужу дитину? Він не чужий. Він мій. Це мій онук. Ну от останнє лишилось. Ще хвилин 40, і на сьогодні все. Дякую. А вона гарна, правда? Ти закохався? Та я не знаю, як це. І ніколи не дізнаюся. Я ж не цілувався по-справжньому. Так і помру тут. Надю, зачекайте. Надю, я знаю, що не можу вас про це просити, але Паша в мене єдиний син, і він помирає. Такий юний, не пізнавши кохання. Ви йому дуже подобаєтесь, Надю. Чи можу я вас попросити і з ним переспати? Що? Що ви таке надумали? Послухайте, я вам заплачу. 20 000. І вона погодилась? Так. А через місяць після смерті Павліка Надія прийшла до мене. Я вагітна. Як вагітна? Так вагітна. Ви ж просили мене переспати з вашим сином? Хто б міг подумати, що після всіх цих хімій я з ним залечу? То що, мені робити аборт? Ні, що ти. Народжуй, звичайно, я тобі допоможу. 100 000. Що? Або ви викуповуєте онука, або я роблю аборт. 100 000. Гривень? А хіба є така кількість доларів? Ні, звичайно. У мене лишилися деякі гроші, які ми назбирали на лікування Павліка. Я тобі все віддам. Тільки наради мені онука. Я віддала усе. Тішила себе надією, що
Мені Бог послав частинку мого сина. Але на 8-му місяці Надія прийшла і почала вимагати ще більше грошей. Погрожувала продати дитину. Я продала хату в селі. Просила зачекати, поки продам квартиру, але раптом ця курва зникла. Я вистежила її. Прийшла за онуком. Але було вже пізно. Ця потвора його продала. Розв'яжи! Ти божевільна. Це ти божевільна. Продала власну дитину. Я тобі одразу сказала, що мені дитина не потрібна. Я її віддала на всиновлення іноземцям. Яким іноземцям? Звідки? Це пішла ти. Не треба. Досить! Досить, досить! Біз з тобою. Я віддала її парі з Данії. Вони живуть у готелі «Шлях». Який номер? 227. А тепер розв'яжи, я тобі все сказала. Я мусила її вбити. Інакше Надія би видала мене. Ну, а як ви викрали дитину? Це було дуже просто. Іноземець гуляв в один той самий час в одному й тому ж місці. Я підкралася до нього, вдарила ломиком по голові і забрала онука. Пригощайтеся. Дякуємо. Я навіть не знаю, як вам і дякувати. Ви нам повернули нашого Денчика. Дуже прикро, що таке сталося з вами і вашим синочком. Про Денчика його бабуся дуже добре дбала. Ну, Боже, якби ми знали, що у Денчика є бабуся, то, ну, не знаю, ми якось би домовилися би з нею. Ну, ось. До речі, ми вирішили не висувати звинувачення проти Антоніни. Ну, у нападі на Еріка. Ну, що ж, за вбивство Ігнатової і викрадення дитини їй все одно дадуть 15 років. Але ж, якщо ви так вирішили, то будь ласка. А ще, ми ніяк не могли обрати друге ім'я Денчикові. А тепер, ну, нехай буде Деніс Павло Хансен. Ну, в честь його біологічного батька. Так, ми з Андрієм до вас із новинами. Перепрошую. Ні, я вже йду. На мене чоловік і мій синочок чекають. Ще раз дуже дякую. На все добре. Угу. Ну що, хлопці, які новини? Я підняв архівні справи 30-літньої давності, де фігурував Геннадій Стельмах. Так от цей Стельмах своєю реформою нашкодив дуже впливовому бізнесмену і банкіру на прізвище Пирхатий. Він дуже багато грошей втратив. Чекає самому дону Анатолію, президенту бізнес-імперії? Анатолій Пирхатий. АП. Ви розумієте, що це означає? Це означає, що Анатолій Пирхатий і був тим самим замовником вбивства моєї родини. Я здогадався про це. Але тепер Андрій підтвердив мої здогадки. АП, тепер залишається зрозуміти, що з цим робити.